Привіт, підписники каналу Блог 360. Ви готові до нової подорожі з нашою командою? Сьогодні ми їдемо за перевал. Ми сьогодні вирішили не йти стандартним шляхом їхати через Стрей, а поїхали через моє рідне місто Самір. До речі, випуск про Самір можна подивитися отут. І тут нова дорога, її збудували недавно. І вона від Львова до самого Закарпаття дуже класна. І тут значно менше машин, так що лайфхак їдьте сюди. А ми зараз будемо запускати дрон. Загалом нашу команду дуже тішить теперішній стан доріг в Україні. Раніше дорога до Закарпаття в нас би зайняла значно більше часу. А тепер можна насолоджуватись прекрасними краєвидами, які відкриваються перед нами в наших мандрівках. Це місце ви точно чули. Але чи були ви тут? Давайте разом подивимося, що тут є. Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. Ми приїхали в єдине місце в світі, де ростуть нарциси на висоті більше 200 метрів над рівнем моря, розташоване в долині. Долина нарцисів. This could be the best thing that I'll ever know. Коли я бував в дитинстві в долині нарцисів, мені не так повезло, я тоді не побачив жодних нарцисів, я пропустив їхнє цвітіння, але саме зараз є період в тиждень-півтори, коли вони цвітуть. Тому приблизно в кінці травня дивіться за новинами і приїжджайте в долину нарцисів, дивитися, як цвітуть вони в дикій природі. Насправді нам повезло. Зазвичай нарциси починають розквітати в кінці квітня, початок травня. Але цього року весна була досить холодна і вони розквітли пізніше. Це дуже атмосферне місце. Подивіться уважно. Це ж буйволи. Їх тут на території заповідника аж 8. Хіба це не круто? Взагалі Закарпаття – це інший світ. Тут завжди тепліше, чудові краєвиди, а тутешні жителі мають унікальний темперамент та діалект. Ну що ж, ми продовжуємо наші подорожі з Закарпаттям. Сьогодні команда Блог 360 приїхала в містечко Хуст. Ми тут раніше не були, і перші враження складаються про місто такі, що таке враження, що ти потрапляєш в якісь тропіки, тому що містечко оточене зі всіх сторін горами, лісами і дуже зелено. Просто на кожному кроці щось зелене росте. І це дуже тішить. Центральна частина Хуста дуже затишна і по-своєму унікальна. Чисто, все в квітах, рівненька бруківка. Другий раз ми з Блогом 360 в Закарпатті, другий раз ми попадаємо на момент, коли цвітуть сакури. І, до речі, не обов'язково попасти на цвітіння сакур, треба не обов'язково їхати для того в Закарпаття. У нас у Львові дуже багато точок і багатьох інших містах засаджують сакурами. Так що Закарпаття є значно... Закарпаття – це значно більше, ніж сакури, повірте мені. До речі, хто любить легенди, розкажу вам легенду про чорта. Колись чорт хотів піднятися з пекла на землю. Пробив він дірку в землі. І вже почав вилазити, але зачепився хвостом. Від болю почав кричати: «О, мій хвуст! Мій хвуст!» І отак виникла назва міста Хуст. Кажуть, це була реальна історія. Хочете вірте, хочете ні.
центральної алеї міста видно Хуський замок. Ми, до речі, зараз йдемо туди, подивимося, як він виглядає. Ми з товариством піднімаємося на наші любимі залишки замку, які є в пусті. І в Google оцінках 4,6, що досить високий рейтинг. Саме тому ми все-таки вирішили на нього піднятися і подивитися, що воно собою представляє, Хуський замок, а точніше його руїни. Саме звідси починається вся історія міста. Замок зводили понад століття і закінчили у 1191 році. На жаль, зараз це руїни, але бачимо, облаштовують і дорогу до замку. Можливо, з часом буде розвиватися інфраструктура. Офіційно за всі поїздки блог 360 – це, мабуть, найкращий вид на місто і у його околиці ever просто. Тут… Речі, ви собі почитаєте, це є в відкритому доступі, але ну, взагалі Хуський замок – це раніше була фортеця, яка існувала з 11 по 18 століття. Вона існувала як угорська королівська фортеця для захисту соляного шляху з Солотвину. І слухайте, ну, ці вартові на цьому замку мали такий непоганий вид, я можу сказати. Я такого давно знаю, щоб щось мене так вражало, як цей вид. Це дуже круто, реально дуже кльово. Вікторія, правда? Селені, селені краєвиди. По-іншому і не скажеш, це селені краєвиди, реально. Приїжджайте, обов'язково хуст, хоча б заради цього виду. До речі, хто знає, яке відношення граф Дракула, чи точніше Влад Цепеш, має до Хуського замку, напишіть в коментарях. Наші підписники порадили нам пообідати в закладі «Пелікан». Улюблена рубрика нашої команди – «Де поїсти?». Ми зайшли в заклад «Пелікан». Тут дуже креативно все оформлено, надзвичайно приємний персонал, гарна подача і найголовніше – тут дуже смачно. Вибрали ми його не дарма. Я вам так чесно скажу. Гастрокультура в Україні розвивається колосальними темпами. І заклад в невеликому місті Хуст зараз нічим не відрізняється від ресторанів столиці. А що найприємніше, ціни тут зовсім не київські. Тут дуже кльова кухня, якщо захочете смачно поїсти, приїжджайте в заклад «Пелікан». Відпочили, техніку зарядили, з'їли смачнющий десерт і їдемо далі. До речі, приїхали в селище Вишково.
перша згадка, про яке ще 1271 року. І що зовсім близько від румунського кордону. Більшість людей тут розмовляє угорською мовою. А що цікаво, всі вулички вкриті ось такою дрібною бруківкою, яку не часто побачиш навіть в багатьох значно більших містах. І дуже воно таке затишне, мальовниче, гарні будинки, гарні люди. І взагалі всі ці краї навколо пуста дуже кльові. Треба об'їздити всі ці маленькі села, тому що тут багато чого можна побачити. Вишково – це селище міського типу з дуже давньою історією. Про нього можна знімати окремий випуск. Але сьогодні ми приїхали сюди, щоб дізнатися про давнє ремесло, яке практикують жителі Вишкова – кукурудзеплетіння. На тему фінки 15 гейзі. Ось, так. Вона із Житомиря, откуди? Я не знаю. А що з тим хочеш? З тим? Ні, то я знімав Вишково. Йо-йо? Йо. Ну, кажу тобі, направо йдеш прямо, наліво завернеш, і остання така велика, висока хижа, Болаж, Шоні, Чоловік. Дякую. Щасливо. Перших я не місна жителька. Я здалеку, лише вийшла сюди заміж. Моя прощена найбуде стара, от як вам казати, свекруха моя. Вони все сімся займали давним-давним-давно. Дуже багато років. І я прийшла сюди, я побачила, мені сподобалося. Я сіла спробувати. Попробувала, мене пішло. І так ми допомагали, робили собі одно. Як вам казати, туристам дуже треба, так і собі чинились ми всякі. Збираємо листя, садимо мілай, такі кукурузу садимо, що у неї білий кочан. Коли насіння забираємо, то під сподом залишається біле, там таке листя. У другому то червоне. От червоне, ну, не можеш таку висплісти, таке не зробиш червоного листя. І так відбілюємо, а червоне ставимо в таке. Видите? Щоб робити візерунок. Айно. А візерунок робимо так, що основу робимо червоним, ага. А заплітаємо білим. І так візерунок дуже, дуже вказує, як вам казати. Ну, робота є з цим. Де маленько не такі однакі, ми беремо і підкрашуємо з цибулі листя, ото шалупіння, що йде з нього. Ото ставимо варити, ото пущає червоний колір, коли яйця красимо на Великдень. Ну, з того, тоді тут процеджуємо, ставимо туди сухе листя всяке, і воно стає червоним. І чоловік мені допомагає. Проблем не є, бо він той вираз, він знає, як ото робити. Основу мені зробити, ото много. Скільки часу йде, щоб з такого листя, от задня у вас сумка, так? Секунд? Одну сумку. Один день. За день одну да. сумку робити, да. так? Да. День. Ну, можна чуть-чуть на 2 годинки найменше, а всі повні, що заплетені, що повна, не є виходи, всякі повні, видите, от іде найбільше, бо там таке проміжуток, треба все крючком затягувати, є така спеціальна, типу крючок як в'язати, лише найвеликий. І з яким гачком так і все то втягуємо. В цьому регіоні Вишково воно так, чи воно, в принципі, ще десь є? Де вишківські люди поїхали, ага. Там воно йде. А звідси почалося все? Звідси починалося все, так. Да. І багато людей займається Вишковом? Багато. У Вишкові займалися, тепер виїхали багато, бо за 2 роки не пішло в то. Знаєте, коли туристів не є, то їх не стоїть плести. Це все прошлого року роботи. Mm. Не знаю, але продати, бо я не маю машини, я не знаю, з чим пойти, та й не в моїх руках уже то. То вже наймолодіся займає. То я так вдома. Всі знають, що в мене є. Кому подарок треба, нараз дзвонять, кажу, є, вибор є, ідіть, купуйте, обирайте. Коли не є ніч, то пишу, що не є ніч. То таке. Бувало і таке, що приходять, кажуть, ну абсолютно розумієте, що ніч не є. Один, щоб то було форму мав, бо тут один тонкий. Закручуємо його, ставимо на гвоздика, видите?
Отут хвостик ставимо знову сюди всередину, усісь, а до нього ставимо ще один. Сяк. О, є в нього такі сторони. Одна така має шурпата, а друга має така гладенька. Гладенька має бути вверх, так що її кладемо вниз. Вона завжди виходить наверх. Видите, і починаємо сяке чинити. Ну, сюди ще ставлю такі, бо тепер не поставила, бо то дуже колють ноги. О, тут. І чинимо сяку тоненьку основу будемо робити. Коли бачу, що вже кінчається лісток, ставлю в нього сюди другий. От сюди, один до одного. І ще знов закручуємо, два рази проплітимо. Ставимо такі тоненькі сюди маленько, щоб та була форма однака. Одразу видно, коли людина горить своєю справою. І це відчувається і на якості виробів. Звісно, що і наша команда купила собі декілька сумок, і вас закликаємо. Україною ми завжди зустрічаємо незвичні місця, так звані місця сили, в яких є своя особлива атмосфера. І от ми зараз заїхали в Вишково, і тут є єдиний в своєму роді етнографічний будинок, в якому є зібрані елементи побуту і культури місцевих мешканців. Насправді дуже цікаво і всім рекомендую сюди заїхати. А сам будинок, він оформлений в стилі як... Це він оформлений так, що як було, ну, це 100 років перед цим построїли. Uh-huh. І як було у Вишкові давно, uh-huh. чиста кімната, кухня, в задній кімнаті, побачите, там і тканий стіл. Так, як давно було, точно. Тут хазяїни чекають наших гостей. Рожа та Мішу. Енгельмен балет, нот хіннок. Так, да. Супер. Yes. А це лише використовуємо, коли діти наші тут, у таборі. І вони плетуть на цьому покровці. А діти лише такі маленькі шви. І тоді вони шиють і... Остетете Арлом з тим газомок. Товариство, ми приїхали в санаторій Вогняна Саламандра в Шаяні. Шаян справляє враження такого курортного невеликого містечка, фішка якого ви просто в лісі, реально, в лісі і горах. Нам знайомий з Закарпаття люб'язно сказав, запропонував, що є такий санаторій Вогняна Саламандра, який нас з радістю прихистить. І поселить. Ми довго не думали, вирішили зупинитись тут.
Що найбільше сподобалось, перше враження, це що він знаходиться якось так вище над всіма іншими. І тут реально дуже цікава будівля, цікавий захід. Я бачу, піднімаєтесь десь вгору і не знаєте, що вас далі чекає. Якісь ходики. Вау! І відкривається така офігенна територія. Тут така якась чіл-зона. Ні, ну це бомба. Камон, дивіться, який вигляд. Який звідси вид крутий відкривається на всі інші. Він реально як зверху над всіма. Тут можна собі, бачу, сісти, почилити. Мангали є. Дуже кльово. Ще й назва така – вогняна саламандра. Насправді затишний номер, все, що треба, є необхідно. Такі частенько саме основне. Виходите на балкон. Як Гетсбі. І тут просто офігенний вид. Я вам відверто рекомендую запам'ятати назву «Вогняна саламандра». Нам тут так сподобалося, що через тиждень після зйомки цього випуску ми знову приїхали сюди насолодитися краєвидами. До речі, їсти ми ходили в сусідній готель «Домініон» з рейтингом на букінгу 9,9. І я думаю, цілком заслужено. Особливістю села Шаяні не тільки те, що воно знаходиться в нереально мальовничій місцевості, а ще й те, що тут є фактор лікувальний. Тут є дві мінеральні води, які ви не можете придбати у вільному продажі, тому що за межами своїх надр вони втрачають свої властивості. Тому приїжджайте пити водичку сюди. Але якщо ви хочете урізноманітнити трошки свій відпочинок в Шияні і не тільки пити мінеральну водичку і дивитися на гори, ви, звісно, можете і взяти на прокат квадроцикли, велосипеди, собі пройтися пішохідними маршрутами. Тут дуже затишно і тут можна знайти різний вид відпочинку. Кожен для себе. Знаєте, я казав, що в Шаяні можна погуляти пішохідними маршрутами. Тут можна погуляти лісом, і ви можете вийти на отакі от стольні і печери. Що ж, ребятки, я не можу всім порекомендувати цей маршрут, цей спуск. Але, блін, тут реально цікаво. Що, ходи сюди. Знаєте, дуже неочікувано для себе. Ми відкрили то, що в Шаяні є штольні і печери.
зараз на дуже кльовій локації – озері Силуамська купальня неподалік Шаяну. Дивіться продовження наших подорожей Закарпаття з Виноградова та Берегова у наступному випуску. Дивіться у продовженні випуску із Закарпаття. Виноградів – колишня назва міста Севлюш. Замок Канків. Місто Берегове. Повнозвісний кам'яний горбатий міст. Термальні басейни. Що, йдемо до підвалу? Такі базальтові стовпи. Палац графів Шенбурнів. Тут все офігенно.